Вместо автомата удочка. Бывшие участники АТО сегодня выясняли, кто из них лучший рыбак. Почему такие соревнования настолько важны для бойцов, расскажет Марина Григорян. Рыбалка – это своего рода медитация, говорит морской пехотинец Виктор. Спустя 3 года у него в руках не оружие, а снасти. Думаю, хоть что-то зловлю. Я уже 3,5 роки не ловив. Забудь, то нічого не забудеш. А відпочинеш морально, фізично і поспілкуєшся з рибаками такими самими, як і всі. А для Игоря ловля рыбы не просто соревнование, а еще и время для общения с семьей. Закинув удочку, он рассказывает сыну о военной жизни. Сын пришел меня поддержать. Я вважаю, что действительно такие мероприятия потрібні, потому что это помогает нашим воинам, которые сейчас боронят державу, как-то реабилитироваться, успокоиться. Сім'ями так же само, бачите, щоб постійно. Я отримую задоволення на даний час, тому що мені це подобається. Син Ярослав питається во всьому подражати отцу. Я дуже чекав цього, щоб мене батько сюди привів, і я дуже хочу його підтримати. У мене дуже гарний настрій. Він дуже заслуговує великої поваги, тому що він... Дуже багато працює на роботі. Риболовний турнір для учасників АТО організували в Гостомелі. Першим, що я зробив, коли повернувся з Дебальцево, це я виїхав на рибалку. І 3 дні я пробув біля водички. Це була для мене реабілітація, і найкраща реабілітація, оскільки вода нічого так не заспокоює нервову систему, як вода. Людина зосереджується на поплавку, там, на водичці, спокійно відпочиває, тиша, спокій. И как бы может себя спокойно чувствовать. Победителя традиционно определяют по общему весу улова. Отдельный приз за самый крупный экземпляр. Чтобы более-менее было честно, мы в этих обоих категориях будем определять победителей первых 3 лучших, лучше всех, которые будут результаты. В рыбалке без удачи сложно. Марина Григорян, Вадим Свиридонов. Подробности телеканала «Интер».